подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. Сьогодні 18 червня, і що ж сталося в цей день в минулому? У 1583 році перше страхування життя відбулося. У Лондоні Річард Мартін застрахував життя Вільяма Гібсона на суму 383 фунти. У 1817 році у Лондоні відкритий міст Ватерлоу. У 1889-му американець Річардсон запатентував дитячий візочок. Дякуємо вам. 1932 рік в Женеві заснована Міжнародна федерація баскетболу – ФІБА. Спочатку в її складі було 8 країн – Португалія, Аргентина, Італія, Румунія, Латвія, Швеція, Чехословакія і Греція. А в 1935 році Міжнародний олімпійський комітет визнав баскетбол олімпійським видом спорту. В наступному році на Олімпіаді в Берліні в програмі вперше з'явився баскетбол. У 1991 році Верховна Рада УРСР видала постанову про святкування Дня Незалежності України 24 серпня. 2000 рік. Львівська міська рада наклала заборону на трансляцію в громадських місцях російськомовних пісень. У 2007 році робот на ім'я Тіро став тамадою на весіллі корейського інженера Йо Джесока, котрий сконструював цю розумну машину спеціально для церемонії свого одруження. Надіюсь, він влучно жартував і зміг знайти потрібні слова. Сподіваємося. Ось такі були події 18 червня. Живи з надією. Радіо «Голос надії».